розвиток гірських районів, про те, як покращити життя селян, яким доводиться виживати в сьогоднішніх умовах, про численні проблеми гірських сіл йшла мова на другому зібранні Карпатського форуму народовладдя. Перша має бути людина. І будь-яка реформа, яка повинна проводитися, вона повинна враховувати саме перше громадянина України. Чи громадянину України так буде добре, чи воно буде комфортно. Тобто ми, громадянин України, повинні отримати спектр послуг від держави, а відповідно і себе віддати державі. Це має бути зворотній зв'язок. Неналежне фінансування галузей освіти, культури, охорони здоров'я, збільшення заборгованості заробітних плат. Проблеми у сфері туризму, екології – це і лісова галузь, занепад промисловості та сільського господарства. Людям дедалі важче займатися садівництвом чи фермерством. Все це сьогодні не окуповується, а рівень витрат перевищує рівень доходів. Візьмемо хоча б до прикладу гірське село Свалявського району Ганьковиця, про проблеми якого говорили неодноразово. Сільський бюджет не наповнюється. Держава раніше рахувала своїм обов'язком забезпечувати хоч якісь видатки. Тепер ми вже другий рік кинуті на виживання. Тут ледве вистачає грошей на заробітну плату. В селі немає ні АЗС, ні інших великих підприємств, які б сплачували податки в місцеву казну. В жахливому стані без ремонту і клуб, і сільська рада. Вже багато років тут говорять про підвісну переправу, яку давно потрібно відремонтувати, але коштів на це немає. Зараз бюджет сільської ради практично складається з податку на земельні ділянки громадян, з орендної плати за землю декільком організаціям, що сільська рада в свій час вигідно здала в оренду. А звідки взяти той бюджет? В садочку в той час, коли в усьому світі користуються альтернативним паливом, немає навіть газу. Тут обігріваються електричними приладами. Така ж ситуація і в інших держустановах села. Вкрай жахливому стані дороги. Їх тут немає взагалі. Місцеві, щоб прогодувати свої родини, виїжджають за кордон. І така ж ситуація в багатьох районах краю, не лише в гірських. Більшість їде не тільки працювати в іншу країну. З часом українські родини там залишаються жити. Тим минимальным заработным платам, которые получают и медики, и педагоги, что практически выбирают то решение, которое для нас очень плачевное. Я переживаю за население города, и, естественно, город становится слабее, если население уменьшается на 5 или на 6, или, не дай Бог, на 7 тисяч. Ми втрачаємо людей, ми втрачаємо майбутнє, тому що людина, яка виїхала, якщо раніше люди заробляли за кордоном гроші, привозили в Україну і тут будували, це були інвестиції. А зараз, коли людина покидає все і переїжджає за кордон, і там будує будинок чи купує будинок, і починає там себе реалізувати як особистість – це проблема. Тобто ми перше повинні створити умови для того, щоб люди могли проживати і реалізувати себе в Україні. Мізерні заробітні плати, високі ціни, важкі умови життя, відсутність робочих місць в селах – все це призводить до того, що Закарпатське село з часом може зникнути взагалі. Щоб цього не сталося, і створений Карпатський форум народовладдя. Основне завдання, на мою думку, це адміністративно-територіальне збереження районів, що мають статус гірських. Повноцінне функціонування наших територіальних громад, а це можливо лише при достатньому фінансуванні закладів освіти, охорони здоров'я, культури, інших соціально необхідних і соціально значимих об'єктів та галузей, в тому числі сільське господарство, транспорт, зв'язок і так далі. На цьому засіданні його учасники визначили стратегії фінансування всіх галузей, підготували звернення до президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів. А вже у грудні мала б відбутися зустріч голів районних рад Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської та Чернівецької областей із керівниками держави щодо збереження гірських районів, вироблення стратегії фінансування усіх галузей бюджетної сфери гірських територій. Також учасники форуму готують документ щодо внесення змін до закону України про статус гірських населених пунктів в Україні. Політики тут немає і політика не може бути. Де є соціальні гарантії, там фактично політики немає. Більше про проблеми гірських районів та можливі методи їх вирішення дивіться вже у підсумковій програмі «7 днів у неділю».